Святкування Дня волі у Білорусі закінчилося масовими затриманнями. З центра Мінська поліцейські доправили у відділок півтора десятка активістів, опозиційних політиків та музикантів. Правопорушень їм не інкримінували, лише провели профілактичну бесіду. Склали протокол і надвечір відпустили. 25 березня минув 101 рік від створення Білоруської Народної Республіки. Як самостійна держава вона проіснувала лише рік, але стала символом для нинішнього національного руху в країні. Щоправда, білоруська влада День волі офіційним святом так і не визнала. Власті не признають, ну, тому що він же... Его приверженцы обычно противники действующей власти. Вот этого вот праздника радости душевной особо-то никогда на государственных праздниках не ощущаешь.